Доброго дня всім. Чи вечора, чи дня, чи як там виходить. Ну, в общем, так. Рішив записати вот это відеоурок невеличкий, хоча й сам не юрист, звісно. Ну, розкажу. А так трошки зараз увеличу, щоб було видно лучше. Вот, потому що в інтернеті, даже на таких уважаемых сайтах, як там про адвокатських всяких там допомога безплатна или зразки цих заяв, от таку фігню там, короче, виставляють ті ж самі адвокати, я не знаю, для чого вони це делають, или може, щоб спеціально запутати, или хто я знаю, для чого вони це делають. Ну, в общем, я показую, як правильно писати заяву про скасування постанови. Ну, от пишете там до якого суду, от, це свої дані пишете, і далі пишете, до кого ви, хто відповідач. От, а відповідач, виходить, в нас головне управління Національної поліції, в якій ви області будете подавати, ну, в нашому випадку, в Харківській області, департаменту патрульної поліції. Тут код, ДПО вказати, треба вулиця, ну, це все знайдете в інтернеті. От. І електронну адресу обов'язково. І свою, якщо є, і їхню. От і позовна заява про скасування постанови. Серії БАТ, така-та-та-та-та постанова. От. Далі пишете обставини, що ви хочете написати. Ну, в моєму випадку, там за мною ганялися по кігічовки з мигалками. Там. Я сказати, поліція наша доброчесна. От, потім, коли остановили, не змогли об'яснити, чого вони за мною ганялися. От, ну, тут все це описано, хто як, хто остановляв, хто писав. От, і тут далі все таке описане. От, і тут же ж, ну, тоді я визивав групу СОХ. Ну, саме головне, що я хочу на що звернути увагу, що позивач, відповідач, от, не той інспектор, який я це вас оштрафував, там, писав постанову, а іменно це головне управління Національної поліції, тому що це є їхня юридична особа. А вони, звісно, представники, там, посадові, ми при ісполненні, посадова особа, ну, так як, ну, це теж можна оспорити, тому що вони як посадова особа, в них немає ні договору, нічого. Ну, потім я вже з'ясував, звісно, що Красноградська, це РВП, ГУНП в Харківській області, це відокремлений підрозділ. А і відокремлений підрозділ повинен бути зареєстрований в ЄДРі. Його немає. Ще з 21-го року вони ліквідовані. Я не знаю чого. Вони там розказують, що вони структурний підрозділ, ну, це зовсім друга система, хто розуміє, той знає. В общем, структурний підрозділ не має права представляти представництва юридичної особи, вони там, в общем, ну, це зовсім друге. Вони на сайті їхньому Національної поліції, вони є відокремлений підрозділ. Ну, в общем, дивіться, і обов'язково це все треба описати. От, і в кінці, ну, судовий збір, да, судовий збір, там, кого є пільги по сплаті судового збору, тут указуєте, що є в мене пільга, там, та, в мене є пільга, я написав, що прошу суд звільнити, суд звільнив мене. От. І перше, що вимоги, які, основні вимоги, скасувати постанову про накладення адміністративного стягнення по справі про адміністративне правопорушення в сфері забезпечення безпеки дорожнього руху. І така та серія. Далі додати копію паспорту. Копії там, які це на підтвердження того, що в мене є пільга. Саму копію постанови. І пакет документів для відповідача. Ну, тобто, треба в паперовій формі це все надавати. Ну, далі все це в електронній. І коли вже будете здавати цю заяву, позов, не забудьте тут підписати. Підписати, підпис поставити. От. Ну все, тоді удачі, тому що я ж чого написав, тому що я, наприклад, не зміг знайти, як правильно написати. Мені прийшлося два рази подавати
суд. Один раз мені суд відмовив в реєстрації цієї справи. От, і прийшлося другий раз переписувати уже отак, от як треба. Ну, всім доброго дня, удачі і не нарушайте. І відстоюйте свої права, що саме головне. Всі так.